Вже хто не був в Києві і не їздив метро, йому. Це ми їдемо із правого берега Києва на лівий. Наступна станція – Гідропарк. The next station is Гідропарк. Бачите, зелений Дніпро. Зелений Дніпро, брудний. Далі ніби вода вже чистіша, біля берегів зелена-зелена. Це дивіться. Такий Дніпро. Це основне річище. Отам вліво йде, там порт був колись вліво. Міст називається міст метро. А це острів перед нами, коханий острів, здоровий острів. Туди є пішохідний міст, туди можна заїхати. Ну, місця сказочні, казкові. Не знаю, що це за якийсь готель. А зараз ми в'їжджаємо в Гідропарк. Ну, все. Гідропарк. Ну, тут в основному відпочинок. Ще в радянські часи тут відпочивало пів Києва. Ну, взагалі на Дніпрі їде відпочинок. Оце такі острова йдуть по Дніпру. Далі знову буде русло. А це за гідропарком ще одна невеличке річище Дніпра, малесеньке. Але воно є, тут дуже купається багато людей. Отакий собі Дніпро в Києві на мосту Дніпро.